Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Будь-які демократичні процеси кісткою в горлі стають кремлівській диктатурі. А особливо, якщо до цивілізованих цінностей прагнуть сусідні із агресором країни. Тому зомбоящики тріщать і розриваються, коли народи інших країн хочуть жити вільно, справедливо і з відчуттям захисту власних прав та свобод. Значительна частина оказалися охвачені вот этим безумием нацизма. 8 лет ви, подпитывали нацистский украинский режим. Весь мир получил команду ФАС. Ни в одной войне не может быть поражения у ядерной державы. Це гаврищики, вісті, НАТО в хату, ЗСУ в Москву. 7 березня в Грузії спалахнули протести. Причиною стало ухвалення в першому читанні законопроєкту про прозорість іноземного впливу, який значною мірою наслідує російське законодавство про інагентів. Утім, таке вигідне РФ згортання європейського курсу Грузії багатотисячними мітингувальниками шляхом протестів і навіть сутичок вдалось відбити. Парламент Грузії остаточно скасував скандальний закон про іноземних агентів. Це, звісно, дуже підпалило бобруїдну п'яту точку. Ну, саме головне, ніхто в Росії не вважав і не вважає себе одним народом з грузинами. Правда же? Одним народом з українцями вважає себе навіть наш президент. Тому що братський народ. Тому що братський народ потрібно очистити від захвативших його нациків і дати йому дихати свободною груддю і бути нормальним таким же братським народом, як він був. З Грузії такого немає. По-перше, які ми братні народи з агресором кожен день демонструє зведення Генштабу Збройних сил України. Кстати, ви заметили, коли у нас последний раз, які би то не було протести, розганяли навіть сльозоточивим газом. А я вам скажу, при Путіні ніколи, ні разу не применяли спецсредства, ні водометы, ні сльозоточивые, ні перцовые, ні уж тем более резиновые пули. У нас бывали беспорядки, правда же? Но наш президент сдержанный и любит свой народ. А по-друге, звісно, що на Росії не розганяють силою мітингувальників, бо їх просто немає. Раптом хтось вийде прогулятися, одиночний пікет і в автозак. Та і нащо гумові кулі, якщо можна жінку з ноги вживіт вгамселити, або просто на Красній площі ліквідувати? Он і Владимир Путін. Завершуємо із бобруїдкою і переходимо до інших тваринок. Шокуюча інформація. Велика Британія потопає у Голодоморі. Некогда Велика Британія, там сьогодні стало відомо, що в деяких ресторанах будуть подавати білок. Ввиду того, що животних много, в парках чому б їх не їсти, імею в виду нехватку питання, но от рішення помогать Зеленскому поставлять оружие, они не отказываются. То есть будут жрать белок, но гаубицы поставят. Там мы навіть кору дерева готові їсти, лишь би без вас на нашій землі. І, як казав головнокомандувач Залужний, ми і без світла бачимо, що наш сусід кордон. А тепер рубрика «Раз в тиждень». Колаборант нагадує, що він особливо хромосомний. Є Балицький Євгеній, такий собі колаборант частково та тимчасово окупованої Запорізької області, який розповідав про розпад НАТО і любов до поняття «ва». Да, я горжусь тим, що я ва**. Тепер пояснив, чому це от Північно-Атлантичний альянс має розвалитися. На январь-февраль було потрачено около 400 мільйонів средств на приобретение квадрокоптерів, буржуйок, сапогов. Ну, все, что необходимо. Все, вот все, вплоть до влажных салфеток. То, чего сегодня армии актуально и чего, ну, армия у нее это есть, только она очень инертна. Она пока это выдаст человеку, но может уже и не надо. Поэтому есть, конечно. Збирают, купуют. Собрать на тепловизоры, они просто мерзнут. Але не всем та допомога и потрібна буде згодом. Та найважче агресорам на північному напрямку. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападіння. Більше того, ми дізналися не лише, звідки готовилось нападіння, але й хто буде нападати. Давлення на білоруських пограничників безпрецедентне. Був встановлений макет повішеного військовослужащого в формі російської армії, якого представители Украины назвали Валерой, сказали, что это военнослужащие, убитые под Киевом. Это все делается с целью какого-то устрашения, это делается с целью какого-то психологического давления на военнослужащих, которые охраняют государственную границу. На белорусскому пропаганду ТВ вийшов сюжет, де понад 5 хвилин Лука Чорти розповідають, як їм важко боротись проти українських ДРГ. Ну, як ви зрозуміли, ДРГшку очолює солдат Валера. Ну, таких Валерок на українській землі хоч греблю гати за останні 13 місяців то.
Більше тижня тому венесуельська блогерка Джорджі Лая у власних сторіс запевнила, у неї був секс із Кріштіану Роналду. За словами дівчини, трапилося це 25 березня минулого року в одному із готелів на півночі Португалії. Сам Кріштіану запевняє, це наклеп та обман. І складається враження, що правда за п'ятиразовим володарем золотого м'яча. А результат історії у Джорджі Лаї, яка виплакала усі сльози, різко підскочила кількість підписників в інстаграмі. Той має на увазі, жінки бувають різні, а тим паче зараз жінки ще за розбаловані. Словом, хайп та дотичність до популярної людини чи теми приносить свої плоди. За схожою методикою працюють чимало блогерів, навіть воєнних. До прикладу, злочинець терорист Ігор Гіркін. Ні, з Артемою Дзюбою секс він собі не приписує поки що. Але Гіркін за підписниками точно женеться, щоденно гавкаючи у телеграмі то на російські Міноборони, то на виступи Путіна. І на цьому колектить додаткових підписників, заливаючи мед у вуха. Продублював навіть найпопулярнішу тезу розпропаганди про загрозу розпаду Росії. Что-то так подумалось. Поколение Путина, сейчас им 70 плюс-минус, имеет чудный и очень даже вероятный шанс прогадить уже вторую страну подряд за одну только свою никчемную жизнь. Как известно, невпевнений у збереженні Російської Федерації у теперішній її кордонах, формах та змістах і головний денацифікатор планети. Сейчас будет очень важное заявление. Я не знаю даже, сможет ли сохраниться такой этнос, как русский народ, московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее. Для чого покликані ці заяви, здогадатися нескладно. Залякати, згуртувати внутрішнє бидло. Да! Для протистояння колективному заходу, який накачує Україну зброєю. Западу. Історія вже потім розсудить, хто прав, хто не прав. А зараз я повністю за свого президента. За Путіна прям повністю даже не скриваю. Але повернемося до воєнного блогера Гіркіна. Він переплюнув навіть плєш у своїх прогнозах. Після візиту держсекретаря Ентоні Блінкена до Туреччини та рішення Анкари припинити постачати Московській Федерації підсанкційні товари, терорист встиг записати турків до списку недружественних государств і намалював нову карту Росії. Так буде розділена Росія. Там десь бачите. Кордони можуть, але це реальність. Ну, звичайно, не як в офісі Буданова, але частину території вже встиг позичити Золотій Орді. Пока Крым и Сочи не вернутся в состав Турции и не будут восстановлены Казанское и Астраханское ханство, вассальное Стамбулу, турки продолжат с нами вот так вот дружить. И если кто-то думает, что случись у нас землетрясение, турки бесплатно пришлют спасателей, то думают напрасно. Із трьома пунктами, окрім Криму, погоджуємося. Усе можна відмотати ще до часів царювання Івана Грозного. Під васалат Стамбула віддати Казань, Астрахань і Сочі. А взагалі, де гарантії, що Айван зе Терібал існував і щось там завойовував? Іван Грозний убив свого сина. Це ще неізвісно, убивав він свого сина, ні. Проте точно відомо, що челябінські метеорити все частіше прилітають на окуповані території. В Мелітополі, знаємо, частіше почала квітнути бавовна. А під окупований на даний момент Крим уже готується до висадки турецького десанту. Гауляйтер Крыма Аксенов признал, что во временно оккупированном Крыму орки строят укрепления для обороны от ВСУ. Все действуют нестандартно, то есть и асимметрично, можно сказать, поэтому идем не просто, так сказать, по планам, которые были 100 лет назад там условно отработаны. Если хочешь мира, готовься к войне. Окей, чекають не турецького, а українського морського десанту. Копають навіть у тих місцях, де це абсолютно недоцільно. Паралельно самопроголошений гоблін зізнався Кисльову. Оборонні редути – це товари подвійного призначення. Как вы сказали, если не пригодится, то потом будет туристическим объектом. Банальне око замилювання, намагання демонструвати хорошу міну при поганій грі. Бо після трьох хвиль еміграції та прильотів невідомого походження по Новофедорівці, пригадуєте, що минулого літа із так званою туристичною галузю трапилося. Підприємства туристичної сфери анексованого Криму почали дотувати з федерального бюджету Росії як галузь, що найбільше постраждала під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Російська влада Криму очікує з Москви 1,6 мільярда рублів, щоб частково компенсувати збитки турбізнесу після провального курортного сезону. Потім буде туристичним об'єктом. А зважаючи на те, який з Аксьонова манергейм, на пуля. Оборонні редути та окопи, скоріш за все, це прикриття чергового бюджетного розпилу. Насправді, просто пісок з Криму вивозять за древньою російською традицією. Це риб. Аналогічно, як зерно та єнотів крали, покидаючи Херсонську область. Не исключаю прийняття самих непростих рішень. Пакуйте чемоданы, окопи не помогут. Наоборот, в них же вас і закопають.
Міжнародна федерація фехтування вирішила повернути росіян до змагань. Наприкінці минулого тижня члени такої провакнутої абревіатури, як ФІЕН, 89 голосами за при 46 проти, прийняли рішення повернути до міжнародних змагань представників терористів і союзне до них государство. Дві ж спроби Української федерації фехтування заблокувати перебіг голосування успіхів не принесли. Аргументи міжнародної федерації досить передбачувані. Це персонально Путін запускає по 100 проти ночі по цивільній українській інфраструктурі, а не русня. Аналогічної думки, схоже, притримується і голова МОК Томас Бах. Спорт поза політикою. І настільки, що наприкінці січня оцінював участь росіян та білорусі у Паризькій олімпіаді, як полюбляє писати британська розвідка «Highly likely». «Highly likely»? Та я... Ну, не варто так грубо висловлюватися про самого голову МОК шанованого Томаса Баха. Не пардон, а цілий золотий призер Олімпіади. І вгадайте, і що? Бах – колишній фехтувальник на рапірі, який виступав за Західну Німеччину. Він виграв командну золоту медаль на літніх Олімпійських іграх 1976 року. Вже у році 2013-му дослужився до посади голови Олімпійського комітету. Але про фехтувальний бекграунд, як і про щедрі вливання від російського олігархату, ніколи не забував. Після свого обрання президентом Міжнародної федерації фехтування у 2008 році Усманов став надзвичайно важливим фінансовим спонсором для спорту, в якому змагався сам Бах, подарувавши FIE приблизно 90 мільйонів швейцарських франків, 91 мільйон євро. Аналіз доходів FIE у постраждалому від COVID-19 2020 році показав, що не менше 93% було пожертвовано Усмановим. Власне, до повномасштабного вторгнення Алішер Усманов 4 рази переобирався на посаду голови Міжнародної федерації фехтування. Через повномасштабне вторгнення його відсторонили і обклали санкціями Євросоюз, Великобританія, Японія, Канада та Австралія. Також він у пріоритетному санкційному списку Сполучених Штатів Америки. Тьфу на тебе. Але для Томаса Баха ці самі ковідні 93% вливання у фехтувальну справу нівелюють катування і вбивства українців у Бородянці, Ірпіні та Бучі. Спорт поза політикою. Тому що в липні 2022-го Бах став фігурантом розслідування, в якому в деталях описувалося, що... Федерація фехтування Росії через Баха лобіює відновлення Усманова. І не лише відновлення. Через старого друга Баха та Міжнародний олімпійський комітет російський олігарх намагався зняти із себе санкції. Як відомо, не фартануло. Це фіаско, братан. Не братан, а рецидивіст. 5 років тому, плюючи на особлення російського нещадного бунту, тобто Олексія Навального, Усманов зізнався, встиг посидіти на нарах. Я 6 років, в отличие від тебе. Отсидів в тюрмі. Відверто, за усіма критеріями, зовнішніми також. Потенційний клієнт приватної військової компанії «Вагнер». Ніхто не відступає, ніхто не здається в плен. А щодо участі російських і білоруських фехтувальників у міжнародних змаганнях, нехай пробують. Щоправда, при одній умові. Опоненти оперуватимуть не рапірою, а кувалдою. Ось тоді буде справжній паритет. На початку січня аналітики авторитетного центру РЕНД пояснили і констатували, нікому не варто боятися, що американці втомляться і перестануть допомагати Україні у розпал війни проти Росії. Американці не люблять програвати. Наприклад, більшість громадян США підтримали рішення президента Барака Обами вивести війська з Іраку в 2011 році. Але вони ж жорстко розкритикували його за це, коли ісламська держава мало не захопила Ірак у 2014 році. Президент Джо Байден теж відчув цю тенденцію на собі. Американці підтримували виведення військ з Афганістану, але звинуватили президента у катастрофічних наслідках цього кроку. Є й альтернативна думка на іншому полюсі двополярного світу. Аналітики Китаю заявили, що війна в Україні закінчиться цього літа, а РФ нібито переможе. В принципі, десь такий рівень аналітики і є, бо якщо прочитати оригінал, то чорним по білому прописано, що аналітики Академії військових наук Пекіна підтасовували результати, враховуючи вподобання китайського імператора, який спить і бачить перемогу Росії. Тому яке дослідження, такий і мирний план. Але ці всі пророцтва Рендів і аналітики Академії Сухопутки Пекіна – ніщо. У порівнянні з екстрасенсами, нумерологами та тарологами, які бігають по федеральних смітниках. А сьогодні вона прийшла в нашу студію з прогнозом для Володимира Зеленського. Встречаємо.
У Зеленского в гороскопе очень интересный год, который отпустит его в свободное плавание. В конце марта уйдет дедушка Байден. Основна причина, чому Водолію за знаком зодіака Володимиру Зеленському найближчим часом доведеться покинути свій пост, дуже тривіальна. Я устав. Я ухожу. Потому что он тоже, скорее всего, устал от той ситуации, которая происходит. И его начальники, так скажем, они будут меняться в этом году. Не исключено, что даже сам Байден может уйти раньше срока. Может быть, ему выставят какие-то условия, чтобы он мог, чтобы он остался, если он их выполнит. Но в целом вся его политика будет идти на смягчение и подчинение, так скажем, больше, скорее всего. Хто саме висунув умови Джо Байдену, щоб він залишився на посаді, не уточнюється. Відверто ж, гороскопи – це наука не настільки точна, щоб вдаватися у деталі, на відміну від карт. Аїда, що ваші карти показують? Дійсно, просто він намагається відкрити двір, яка не відкривається. Це невозможно. Тіть, що перебіла, о ході спеціальної воєнної операції. Як все далі буде відбуватися? Кажеться, що ми йдемо до примирення. Возможно. Може бути, навіть зі сторони Європи і Америки будуть якісь такі позови теж смягчити ситуацію, тому що вони теж на самом деле устали в якійсь степені. Та весна, яка наступила, вона судьбоносна. От що ви бачите? Прогноз простой. Это договор будет подписан конец марта, начало апреля этого года. Конец марта 23-го года. Да. На чьих условиях будет подписан договор, о котором вы говорите? Ну, естественно, на условиях мира. На наших условиях. К 25-му году Америка расколется на две Америки, четыре штата уйдут под воду. Відверто, чотири штати в уяві росіян можуть піти хіба що під водку, а не під воду. І для довідки, розділення Америки географічне трапилось давно, ще із вояжами вікінгів, відкриттями генуезьких мореплавців Колумбів та картами Герарда Меркатора. Але і це ще не усе. Ждет ли нас щастя цієї судьбоносної весною 23-го года? Юридически это решат, и будет хороший союз. Американський психолог Говард Гарднер свого часу розділив кілька видів інтелекту. Музично-ритмічний, який передбачає здібності до розпізнавання і використання голосу і ритму. Тілесно-кінесичний, логіко-математичний, лінгвістичний, який відповідає за побудову граматичних речень. Є ще міжособистісний інтелект і візуально-просторовий. Має відношення до таких областей, як малювання, скульптура, дизайн, мореплавство, архітектура, гра в шахи. Гарднер переконував, виміряти інтелект у лабораторних штучних умовах нереально, але американець не врахував однієї деталі. А що, як і вимірювати, немає що. Ось вам пацієнт для дослідження. Дана Борисова розказала о кокаїнових вечеринках з Зеленським і відром порошка. Білий сніг ведрами. Так на Україні привикли проводити новогодні праздники. Звучить, на перший взгляд, безобідно, якщо не знати, що білий сніг на сленгі – це кокаїн. Употребляли його іменно київські артисти, в тому числі і головний клоун Незалежний. Схоже, давно свіжих темників і методичок на Росії 24 не розносили. Ще із тих часів, як бункерний неофюрер здогадався оголосити повномасштабне вторгнення. Наркоманів і неонацистів. Що ж до версії Борисової, то білим порошком її намагалися пригостити у самому епіцентрі скупчення бандерівців у Львові 18 років тому. Історія не вимушлена. Дійсно було мероприятие, вечеринка загородна во Львові, де була Снігурочка, де було дуже багато артистів, де були їх політики, бандити всякі, де творився всякий безпреділ. І конкретно ведро это было с кокаином, и конкретно был этот человек. То есть я правильно понимаю, что на тех мероприятиях, где был в том числе и Владимир Зеленский, тогда еще шоумен, были вот эти ведра с кокаином? Да, конечно. А конкретно вот именно ведро, вот это, как они тогда его назвали, ведро белого снега, и я просто ела, потому что оно стояло там, да, прям практически рядом со столом, где вся эта вечеринка проходила. Страшное дело. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Схоже, и сама Дана не здогадывалась, как на организм впливає кокаїн. Ширнулася цілим відром і досі не відпускає. Бетріп триває. Дана Борисова здесь з трудом попадає в ноти, но діло не тільки в музикальному слухі. Вона признається, да, тогда употребляла і сама. В Тамбовской области открыли трехметровый памятник участникам СВО. Это фигура спецназовца со звастикой. Зеткнуті та ватні пабліки переконують, це перший на Росії пам'ятник, присвячений спеціальній воєнній операції. Наче другий, бо щось схоже кілька тижнів тому звели захисникам Донбасу в Іжевську. Стверджується, що прообразом пам'ятника став друг місцевого чиновника, сержант спецназу, якого не стало у липні. Ну, зважаючи на розміри і пафос, наче мавзолей Путіну відкривав. Там
Українська влада переконує, такі постаменти з'являтимуться по усій федерації. Цікаве інше, де вони стільки міді накопають, зважаючи на останні зведення Генштабу Збройних сил України. Тратили уже 159 тисяч 90 російських військових. Мобілізованих наших бросають по м'ясо штурмувати укрепрайони. По 5 чоловік проти хорошо вооружених 100 чоловік противника. Або Лавров поїде до Замбії на закупи, або казахам доведеться у Васалат віддавати кілька територій. По цій причині ми не признаємо ні Южну Абхазію, ні Южну Осетію, ні Абхазію. І, по всій видимості, цей принцип буде применений в отношении квазі-государственних територій, коїми, на наш взгляд, являються Луганськ і Донецьк. Та як би там не вили і не нили пропагандисти, у нас є партнери і союзники, які завжди підставлять нам дружнє плече. Наші герої похвалились німецькою технікою з передової. Нарешті танки «Леопард-2» вже у Бахмуті. Так, шановні, «Леопарди» вже під Бахмутом. О, то ми собі зробили свого «Леопарда». Передали нам англічани, чи хто-то такий, то от і є «Леопард». Нам снова угрожают немецкими танками, на борту которых кресты. І навіть у такому пеклі наші герої не втрачають почуття гумору. Тому додивились вісті, взяли телефон у руки і задонатили на Збройні сили України.